Утім, є випадки, коли годі шукати крайнього. У Шепетівці «Нафтогаз» посварився з місцевим постачальником тепла. Як наслідок, мерзне ціле місто. Хто може, встановлює індивідуальні системи опалення, а хто не може, тому хіба що Бог допоможе. Про заручників енергетичного конфлікту розкажуть наші кореспонденти. До опалювального сезону Лариса Вінер підготувалася завчасно. Привезла з дачі шубу, пухову хустку і старенький електрообігрівач. Вмикає його увечері, коли в квартирі стає дуже холодно. Вдень гріє духовка. Жінка розуміє, щоб оплатити рахунки, пенсії навряд чи вистачить. Буде крутити щочок. Мені прийдеться платити. Так як я получаю 1700 рублів пенсії, інтересно, наскільки воно в мене накрутить. Забезпечує жителів теплом комерційне підприємство «Шепетівка Енергоінвест». Саме йому у 2011-му міськрада передала на обслуговування усі котельні. Напередодні опалювального сезону компанія запевнила, проблем з обігрівом не буде. У нас є на даний момент використання наші ще за той рік проплачені, якщо не помиляюся, чи 240, чи 280 тисяч кубів. Тобто, що ми можемо зараз пускати, нам на півтора місяця вистачає цього газу на всіх котельнях. «Нафтогаз» не виділяє підприємству ліміти на паливо через борги – майже 60 мільйонів гривень. Гендиректор, він же співвласник компанії, звинувачує в усьому державу. У мене борг офіційний перед НАК «Нафтогазом» 56. А звідки він взявся? А я вам пояснюю. Різниця в тарифах не відшкодована. 40. Хто не відшкодував? Держава. Державний бюджет. Здавалося б, причина зрозуміла, якби не ось цей документ. З держбюджету на рахунок компанії «Шепетівка Енергоінвест» за останні півтора року надійшло 52 мільйони гривень. Плюс гроші населення і підприємств. Тож погасити борг підприємство могло, переконаний міський голова. Отримуючи інформацію з НАК «Нафтогазу», мене завжди вражає момент той, що сума заборгованості, яку вони подають нам щорічно «Енергоінвеста» перед НАК «Нафтогазом», вона практично не змінюється і балансує у межах від 55 до 62 мільйонів. Тобто, куди зникають гроші, які ми і держава перераховуємо на рахунки «Енергоінвеста», невідомо. Депутати міськради ще минулого року вирішили розірвати договір концесії з комерційним підприємством. Але марно. Ми вже проходимо друге коло судів. 24 вересня був суд, який підтвердив правомірність рішення сесії міської ради, але постовоїт сказав, що представник його, юрист, була в нас на нараді, сказав, що вони будуть подавати апеляцію і нічого вони не збираються нам передавати. Щоб не залежати від комерційної структури, місцева влада минулоріч відключила від центрального опалення всі дитсадки і більшість шкіл. Їх обслуговують ось такі модульні котельні. Гроші виділили з місцевого бюджету. Ми маємо вже своє опалення і маємо можливість регулювати температуру в закладі. Переходять на індивідуальне опалення місцеві жителі. Від послуг котелень відмовилися понад 1000 сімей. Що робити іншим, кому таке опалення не по кишені, наразі невідомо. Як і невідомо, коли в квартирах потеплішає. Андрій Кравець, Лариса Світловська, Тарас Тарасов. Подробиці телеканал «Інтер», Хмельницька область.